це вічно-зелені рослини, які посаджені у каркас, і завдяки цьому каркасу формується ця фігура, яку з часом потрібно поливати, доглядати і стригти. Слони – це хороша символіка, це захист, це влада, і саме от на Майдані вони будуть доречні. Круто, що місто оздоблює, так от вішують квіти, ставлять такі скульптури. Стільки в плюс. Я думаю, тут всі будуть фотографуватися і постати.